Рівно 2 роки тому, у квітні 2017 року, уряд розпочав програму «Доступні ліки». Наразі усі пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою, діабетом 2-го типу можуть отримати ліки безоплатно або з незначною доплатою у аптеках, які беруть участь у програмі. Станом на квітень 2019 року до переліку безоплатних ліків відноситься 239 препаратів 48 виробників, з яких 18 виробників українських і 30 іноземних. З квітня 2019 року розпочинає в рамках програми «Доступні ліки» роботу електронний рецепт. Це дуже скоротить час виписування рецепту, адже більшість полів будуть заповнюватися автоматично. В першу чергу електронний рецепт запрацює у лікарнях, які мають відповідне технічне оснащення. Отже, що необхідно зробити для того, щоб отримати пацієнту безоплатні ліки? Перш за все, необхідно записатися на прийом до сімейного лікаря, терапевта або педіатра, з яким у пацієнта підписано декларацію. Без підписаної декларації взяти участь у програмі «Доступні ліки» неможливо. Після прийому лікар виписує рецепт або на паперовому носії, або, якщо дозволяє технічна можливість, на в електронному вигляді. У процесі виписування електронного рецепту лікар уточнює актуальність мобільного телефону пацієнта, зазначеного у декларації, і на цей номер приходить смс з номером рецепта і з кодом для підтвердження його отримання в аптеці. За необхідності або на прохання пацієнта лікар може роздрукувати консультативний висновок, де в розділі призначення буде зазначено назва ліків і номер рецепту. Після цього пацієнт звертається до будь-якої аптеки, яка бере участь у програмі «Доступні ліки», і зазначає працівнику аптеки номер рецепту. У свою чергу працівник надає перелік усіх препаратів, які беруть участь у програмі і які є в наявності у аптеці. Пацієнт обирає один з препаратів і або частково оплачує його вартість, або отримує його безоплатно, називаючи код підтвердження. Якщо в даній конкретній аптеці не буде відповідних ліків, можна звернутися до іншої аптеки. Звертаю увагу, що доступ до електронного рецепта буде обмежено. Ознайомитися з ним матимуть право виключно лікуючий лікар, керівник медзакладу, а також провізор в аптеці.